Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. а Ми починаємо. США перекидають танки до східних кордонів ЄС. Посилення флангів НАТО США ведуть зміцнення боєздатності країн Європи на східних кордонах шляхом постачання додаткової важкої бронетехніки. Як повідомляє видання Єуректів на сьогоднішній день? Ведеться активне перекидання військової техніки зі сполучених штатів спочатку до Нідерландів. А згодом планується у напрямку Польщі та Литви. Таким чином НАТО проводить посилення східних флангів кордону країн, які висловили намір передати Україні бронетехніку. Очікується, що надходження озброєння до Нідерландів заплановано на січень цього року. Далі його транспортування до країн східної Європи буде продовжено автотранспортом, морем або залізницею. Відомо, що заплановано передачу близько тисячі одиниць техніки, у тому числі танків, БМП та військового обладнання. Очікується, що у Польщі та Литві вони будуть перебувати протягом півроку. Загалом НАТО все більше являється біля кордонів РФ. А держава-терористка цього так уникала раніше. Повідомлялося, що питання передачі Україні бронемашин Бредлі з США остаточно врегульовано. Вашингтон серйозно розглядає питання передачі Києву бронемашин Бредлі, а також додаткових РЗВ Хаймарс для боротьби з агресором. У спілкуванні з американською пресою глава Білого Дому ствердно відповів на питання щодо можливих постачань Україні бронемашин Бредлі. Бронемашини Бредлі використовуються армією США середини восьмидесятих років. Кив повідомляє Reuters. джерело. Повідомляє, що в армії США є близько тисячі бронемашин, які вони без проблем можуть передати ЗСУ. При цьому Вашингтон поки що не готовий передати Україні американські танки. Абрамс на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.